часу свого заснування Калущина завжди дихала театром. У Калуші народилися український письменник, громадський діяч Григорій Цеглинський, найпопулярніший актор Львівського театру імені Марії Зеньковецької, заслужений артист України Іван Рубчак, зігравши на сцені 500 ролей та 50 років сценічної діяльності, актриса Українського театру в Тернополі Теодозія Бенцелова, українська драматична актриса Івано-Франківського музично-драматичного театру, народна артистка України Христина Фіцелович, український драматург, художник, музикант і журналіст Юрій Іздрик, поет та перекладач драматичних творів Анатолій Онишко. Тому і сьогодні без театрального мистецтва була б неповною духовна матриця писанкового міста над Лімницею і не таким виразним його європейське обличчя. Своєю історією Калузький театр сягає у далекий 1968 рік. Саме тоді було створено драматичний гурток «Романтик», яким керувала Ольга Шерстюк. У 1975 році свою роботу як керівник колективу розпочала Раїса Захарівна Груздєва. Професіоналізм її постановок, творчий підхід до кожного з акторів, зокрема й до колективу у цілому, давали великий результат. На суд глядачів вибирались роботи, які максимально розкривали творче обличчя театру, його мистецьку спрямованість. Серед постановок були шедеври вітчизняної та світової класики – «Маріца» Кальмана, «Лікар по неволі» Мольєра, «Обочина» Зарудного, «Бувальщина» Лісовського, «Стежина бігуна» Дюма, «Забавний випадок» Гольдоні, «Пізня любов» Островського, «Місячна соната» Тура, «На сьомому небі» Зарудного, «Ювілей» Чехова і багато інших драматичних творів. Акторське ядро театру складали Пустовіт, Кірсанова, Шаріков, Гумінілович, Шнайдер, Лисюк, Стефанків, Кадегроб, Добровольський, Грицан, Кізимишин, Дуніна, Телька, Сенів, Кочепасов, Мельничук, Кецман, Юрчишин, Рибачок, Федоришин, Бардас і багато інших талановитих виконавців. До Міжнародного дня театру у березні 1979 року колектив організував першу театральну весну, здійснивши три постановки вистав, а потім продовжував у 1980-84 роках. Не забарився і результат такої великої творчої роботи. За багаторічну працю на ниві розвитку театрального мистецтва, за постановки відомих вистав, високу виконавську майстерність, 26 листопада 1982 року драматичному колективу присвоєне почесне звання «Народний аматорський драматичний колектив». Ще тоді театр дуже професійно підходив до кожної з вистав, виготовлялися макети костюмів, ескізи декорацій. Вкладалося багато коштів на оформлення сцени та творчі поїздки. З 1975 по 1985 рік здійснено 89 постановок цікавих і різних за жанрами – комедій, драм, мелодрам, трагедій. Велика актриса, режисер, педагог Раїса Захарівна відійшла у вічність, залишивши у спадок не тільки декорації, костюми, фотографії, стенди, а й велику дбайливу любов до театру, яку продовжували багато її учнів, талановитих режисерів – Олег Сенів, Ніна Романів, Любов Липовська, Надія Шипова. Кращими постановками були «На першій гулі», «Касандра», «Назар Стодоля», «Дівчина з легенди», «Циганка Аза», «Трояндовий цвіт юності», «Народний Малахій». Основний склад театру складали Оксана Пірус, Любов Зелінська, Петро Довжинський, Микола Тимофійчук, Оксана Бруздів, Василь Федоришин, Михайло Шумко, Зиновій Сокульський, Олександр Новосад, Леся Андрущук, Олексій Дмитришин. Лауреатство, дипломи, нагородження, подяки, театральні весни та участь у Міжнародному фестивалі молодіжних театрів «Рампа» у 2001 році – це результат насправді тяжкої творчої праці. З 2002 року і по сьогоднішній день незмінними керівниками театру «Легенда» є Леся Піцик та Василь Федоришин. Під їхнім керівництвом театр живе, розвивається, стоїть на пульсі життя, не боїться новизни. «Легенда» займає чільне місце серед театральних аматорських колективів області та України. Серед постановок театру – шедеври української класики «За двома зайцями» Михайла Старицького, «Назар Стодоля», «Мати наймичка» Тараса Шевченка, «Украдене щастя» для домашнього вогнища Івана Франка, «Фараони» Олексія Коломійця, «Тев'є Тевель» Шолом Алехіма, сценічна композиція Степан Бандера «Автобіографія», участь у культурно-мистецьких заходах та фестивалях. Ой, клята проклятуща, поїдом їдь, їсть, навіть колись і вип'єш інколи. А ми без причини не п'ємо в ній. От сьогодні випила, а чому? А чому? Чому? Та трактора відремонтували. То не працював, а тепер працювати буде. На радощах і випили. Не свої шкурні інтереси нас цікавлять, а державні. А жінки цього не розуміють.
Підсталий елемент. Ну що ти з них візьмеш? Ще й якусь бенелю несе. Вітерець легенький подихав. Лист на дереві шелестить. І сум, і сум. А вон там воробчик на кілочку скаче. Радіє, що живе. І його, Боже, сонечко гріє. Гарно на світі, Боже. А там темна сира могила каменем ляже. Марко! Що, що, дівчинко? Ні, вийдіть. Йому одному. Марко! Добре, Гарно, добре. Вийдіть. Зараз вийдемо. Швидше. Спокойтесь, не можетесь. Пішли. Марко, там образок в кіоті. Подай. Благословення моє, твоє, нехай Цариця Небесна береже тебе. Надінь, надінь, сину. Щодня молитимусь до образа цього святого. Молись. Сядь, Віра, сядь. Останній раз з тобою розмовляю. Що ви, тіточко? Ви ще виправитесь, видужаєте? Матір свою простив. Щодня молюся за неї. Молись, сину, молись. За батька теж молись. Прости його. То ви знали мого батька? Знав. Бодай його не знав. Може, ви імена мою знаєте? Знаю. Де ж вона? Скажіть мені, не мучте мене! Я візьму її. Знайду, візьму до себе. Тіточко, де моя неня? Неня твоя? Марко, поглянь на мене, як я змарніла. Я не Ганна, не... Прости мене. Я за свій гріх вік карав. Прости. Я твоя ма... Ви? У 2008 році театр спробував свої сили на Всеукраїнському фестивалі театрального мистецтва «Від Гіпаніса до Борисфена» у місті Очакові, виступивши із виставою «Украдене щастя». Журі високо оцінило режисерський задум, акторську гру, чистоту української мови та нагородило легенду почесним званням лауреата фестивалю. Цю високу нагороду калузькі театрали отримували ще 3 роки поспіль. За високі досягнення у розвитку театрального мистецтва міста у 2010 році рішенням сесії міської ради та за сприяння міського голови Ігоря Насалика колектив отримав статус муніципального. Щоправда, свій 45-літній ювілей легенда, як це і не прикро, зустрічала вже поза статусом муніципального аматорського театру. Шкода, адже не кожен знає, що за словом «аматор» ховається справжність непересічного актора. Хто цього не розуміє, той обділений здатністю бачити. Відчувати свій образ на сцені або, як кажуть критики, вживатися у роль, незважаючи на усі проблеми і негаразди, які переслідують кожного з нас на роботі, вдома та взагалі у житті, можуть лише насправді талановиті люди, люди, одержимі театром. Актори-легенди приходять вечорами на репетиції не просто, щоб відбути визначений час, а щоб відірватися від реалій і з головою зануритися у зовсім інший світ – чарівний і дивовижний світ сцени, а відтак подарувати його шанувальникам театрального мистецтва. О, промовка, промовка! Або тут! Мовер, дозвольте відрекомендувати вам одного з найкращих офіцерів нашого полку. Вітана! Панове! Ну навіщо такі компліменти і церемонії? Я сам радий нашій зустрічі і бажав би хоч трохи відсвіжити свою душу в товариському колі. Мирославі, покровити визначенки в ресторані? Військовий лікар Отто Шнайдер. Неодмінний учасник усіх дуелей. Ваш покірний слуга. Моя приятелька. Отримує дівочий пансіон. Таємніка моєї дружини, мусить бути і моя тема. Приятелям я, мабуть, би визвав на шабі, але приятельку запрошую залишитися з нами на обід. Три.
значить, рана смертельна. Своє ви вже зробили. Не робіть тут комедії. Маєте те, чого вам так хотілося. Це вже друга ваша жертва. Думаю, вам буде досить. Чи може хочете ще одної, тоді я до ваших слов. Пане! Ідіть, пане, геть звідси. Ви довели нам, що вмієте стріляти. А ви не думаєте, що хоча б хтось з нас змінить свою думку про вас? Про вашу шановну дружину. Сьогодні до основного складу акторів легенди входить 18 майстрів сцени. Очолює колектив заступник начальника управління культури, національностей та релігії міської ради Леся Піцик, яка віддала театру 13 років. Леся Ярославівна зізнається, що робота у легенді – це надзвичайне задоволення, а про такий по-справжньому зірковий талановитий акторський склад годі і мріяти. А тому з легендарними акторами варто познайомитися ближче. Справжнім корифеєм театру є працівник дошкільного навчального закладу «Золотий ключик» Василь Федоришин. Рівно чверть століття Василь Іванович віддав служінню Мельпомені. Практично з перших своїх кроків на сцені він освоював довірені йому ролі і відтворював своїх персонажів як ніхто інший. Талановитому молодому акторові знайшлося місце у всіх постановках легенди, які проходили на сцені з 1978 року. Зараз Василь Федоришин є режисером і провідним актором театру, а його багаторічний досвід переймають молоді учасники колективу. Колоритний пенсіонер Михайло Луцак у своїх 69 років почувається на сцені молодим парубком і каже, що театр – це ліки від старості. У легенді Михайло Дмитрович з 1994 року. Його реблейзер із вистави «Тев'єтевель» просто неперевершений. До того ж, варто зазначити, що любов Михайла Луцика до театру настільки велика, що він не пропускає жодної репетиції, щовечора добираючись до юності велосипедом з Хотіння. Майстер дільниці фірми «Рембудпостач» Олексій Дмитришин вперше переступив поріг легенди у 1999 році. 30-річний молодий чоловік вразив колишнього режисера театру Надію Шипову феноменальною пам'яттю, а тому Олексієві відразу ж доручалися головні ролі у виставах. Найбільшим своїм тріумфом він вважає виступ на міжнародному фестивалі молодіжних театрів «Рампа-2001». І зараз йому вдаються образи як драматичних, так і комедійних персонажів. Олексій Дмитришин є старостою акторського колективу і залюбки ділиться досвідом з молодими акторами. Викладач Калузького коледжу культури та мистецтв Ірина Хемич прийшла у легенду у 2002 році і відразу ж завоювала прихильність колективу та симпатію глядачів. І це не дивно, адже сценічне мистецтво – це її професія і покликання. Однією з найзірковіших її ролей є головна героїня п'єси «Мати-наймичка» Ганна. Проте не варто казати, що Ірина Хемич – акторка трагічного плану, адже їй пасують і інші амплуа. Доказом цьому є вистави «Фараони», «Украдене щастя» та «Для домашнього вогнища». Справжньою знахідкою для театру «Легенда», за словами його керівника Лесі Піцик, стала головний спеціаліст управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської облдержадміністрації Тетяна Попадюк. У театрі вона з 2007 року. Проте за 5 років на театральній сцені Тетяна Попадюк зіграла десятки ролей у різножанрових виставах. Однією з найдаліших робіт є роль Голди у п'єсі «Тев'єтевель». Своєю грою Тетяна Попадюк змушує глядача і сміятися, і переживати, і плакати. А це свідчить про високу майстерність виконання. Головний адміністратор Палацу культури «Юність» Світлана Солоджук, яка працює в театрі 13 років, це людина, без якої колектив просто не може обійтися. Окрім хоч і невеликих, проте досить яскравих ролей, пані Світлана виконує рутинну і надзвичайно потрібну роботу у театрі, підбирає, шиє та ремонтує сценічні костюми та елементи сценографії. Тому і заслуговує окремих слів похвали та шани від колективу. До провідних акторів легенди слід включити і директора загальноосвітньої школи номер 11 Івана Ляховича, який вирішив спробувати себе на сцені у 2007 році. Свою виконавську майстерність він демонструє практично у кожній виставі. Одна з найулюбленіших п'єс – комедія «Фараони», де він проявляє себе чудовим комедійним актором. Пасують йому і ролі військових – урядника у «Тев'єтевель» і поручика Косика у виставі «Для домашнього вогнища» та інших. Не менш талановитим актором показав себе економіст товариства «Карпатнафтохім» Микола Білоус, який працює в театрі вже 5 років.
Микола зізнається, що допоміг йому у повній мірі реалізувати себе на сцені Василь Федоришин, якого він вважає своїм наставником, учителем і справжнім товаришем. І хоча Микола Біло здобув економічну освіту, своєю манерою виконання ролей, толерантною поведінкою у колективі та неприхованою любов'ю до театру, він довів, що економіст – це професія творча. Доказом цьому є яскраво виражені образи бідного живця Мотла Стев'є Тевеля, капітана Слівінського з «Домашнього вогнища» та інші ролі. Підприємець Тарас Кіндюх теж не шкодує ні сил, ні часу, ні пального для свого авто, яким добирається з Хотяня, заради того, щоб покласти себе на театральний вівтар. Тарас у театрі з 2007 року. Усі його ролі, хоч і не головні, проте виконані з особливим підходом до кожного образу. Незважаючи на свою зайнятість підприємницькою діяльністю, Тарас завжди знаходить час не тільки для театру, але й для різноманітних мистецьких заходів. Цього року свій акторський талант він продемонстрував і в інсценізованій хресній ході, яка проходила у Хотіні. Дмитра Борисенка у театр «Легенда» доля привела у 2007 році. У молодому акторі режисера зацікавила своєрідність виконання, дещо ексцентрична манера гри і оригінальний підхід до кожної з ролей. Саме тому його персонаж у виставі Тев'є Тевель «Студент Перчик» – це один з найдаліших образів цього героя з-поміж постановок цієї п'єси на багатьох сценах України. Менеджер логістик фірми «Ромете» Олег Савка також уже 5 років в театрі. Проникливий погляд і особлива манера гри запам'ятовуються глядачеві відразу ж. Олег прекрасно відтворив роль одного з головних героїв вистави «Мати-наймичка» Марка, чим завоював популярність серед шанувальників театру. Тев'є Тевель і для «Домашнього вогнища» – це також надзвичайно вдалі для нього роботи. А тому слід зазначити, що Олег Савка є одним із найбільш перспективних акторів. Юлія Головецька у звичайному житті працює у міськвідділі внутрішніх справ економістом-бухгалтером, а у житті театральному вона з 2009 року. Після народження дитини і декретної відпустки вона знову влилася у колектив «Легенди», адже театр для неї не лише відпочинок, але й сенс життя. Юлія за півроку вжилася у ролі, так ніби й не було у сценічній діяльності ніякої перерви, а її манера гри не залишила байдужими жодного глядача. 2 роки тому легенду поповнили і прикрасили хоч молоді, проте надзвичайно талановиті акторки. Наталія Бойчук, яка зараз працює завідувачем відділу масової роботи ПК «Юність», зарекомендувала себе чудовою, дещо амбіційною і сміливою у підходах до сцени акторкою. Спеціалізована освіта стала у нагоді під час постановок вистав, вивчені слів до своїх ролей, а тому Наталя відразу ж отримала право на відтворення на сцені головних персонажів п'єс. Її подруга Марія Петруняк, яка також працює у Палаці культури «Юність» завідувачем методичного відділу, запам'ятовується на сцені надзвичайною енергійністю, азартом і вносить у постановки звичного репертуару театру нове дихання. Марія Петруняк поєднує роботу у легенді з виконанням ролей у виставах зразкового дитячого театру «Чарівник», засвідчуючи талант і працьовитість. Прекрасну половину колективу «Легенди» минулого року яскраво доповнила і Надія Гуменюк, яка працює економістом у товаристві «Екопал». Її ролі невеликі, проте надзвичайно жіночні і такі, які подобаються глядачам. Надія зіграла у «Мати-наймичці» та у виставі «Для домашнього вогнища». Проте творчий потенціал її набагато більший, а тому театральне життя матиме продовження і надалі. Журналіст Ігор Мудрик влився у колектив «Легенди» минулого року. За словами колег по сцені, йому справді вдаються герої заднього плану. Адже навіть невеликі ролі попа у Тев'є Тевелі та військового лікаря в «Домашньому вогнищі» за відгуками глядачів закарбувалися своєрідністю і легким гумором. Студент Калузького коледжу культури та мистецтв Дмитро Куприйчук прийшов в театр минулого року. Сцена – це його майбутня професія, тому участь у театральному колективі є своєрідним набуттям характеру, навиків акторської майстерності, адже Дмитро хоче бути справжнім режисером. Ще один багаторічний служитель Мельпомени, військовий пенсіонер Ігор Головчик, у театрі з 2009 року. Проте через зайнятість не може на повну силу проявити себе як талановитого актора, беручи участь лише в одній постановці. Тому його роль Степана у виставі «Тев'є Тевель» практично акумульована саме для нього. Актори театру «Легенда» – це надзвичайні люди, служителі Калузької Мельпомени, люди без високих звань, регалій і відзнак, спеціальних освіт у цій царині мистецтва. Зате артисти справді народні, бо є вихідцями з народу і живуть задля того, щоб зі сцени змусити людей радіти, плакати, переживати і співчувати разом з легендою.
Театр носить звання легенда, у якій захована чимала інтрига. Та в одному впевнені актори і режисери, що театр буде існувати доти, поки сюди приходитиме глядач. У свою чергу, глядач буде приходити до тих пір, поки існує світ і ніякі проблеми, катастрофи, війни не забруть у людей бажання черпати силу, розум і багатство духовного світу, які їм дарує театр.